зміна формату переговорів, з мінського формату, який фактично не дає досягнення мети відновлення миру в Україні, відновлення територіальної цілісності. Ми пропонуємо засіл переговорів про відновлення територіальної цілісності, про звільнення України від російської агресії, посадити учасників Будапештського меморандуму, ті, хто підписував нам гарантії в обмін на здачу нам ядерної зброї. Крім того, надзвичайно важлива робота гуманітарних місій, Червоного Хреста, інших міжнародних організацій, тому що там, на окупованій території, мільйони людей, які потерпають, багато людей інвалідів, з інвалідністю людей, багато пенсіонерів, багато є лежачих, і дуже важливо дійти до кожної дітей, і дуже важливо дійти до них, щоб вони бачили, що Україна не забуває, що Україна допомагає будь-якими способами підтримати цих людей у цей важкий для них час. Надзвичайно важливо. Як ви ставитесь до щодо дискусійної норми про те, що парламент має тримати контроль над Службою безпеки України? Чи повинна бути ця норма з документів? Я не бачу тут жодної дискусійної позиції, тому що ми живемо в парламентсько-президентській республіці, і народ, громадяни мають право контролювати владу через обраних представників, через парламент. Тому ми в 2015 році зареєстрували закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради для того, щоб були реальні інструменти парламентського контролю. Ми добиваємося прийняття закону про імпічмент президента України для того, щоб вища посадова особа в державі була підконтрольна і щоб була можливість притягнути президента до відповідальності, коли він чиняє правопорушення чи злочини. Тому будь-який контроль громадськості – це дуже правильно. Тому ми не голосували за скасування електронного декларування для так званих антикорупційних активістів, тому що прозорість – це найкраща умова для боротьби з корупцією. Є прозорість, є чесність, є контроль, менше корупції. Немає прозорості, немає чесності, немає контролю громадян, значить багато корупції. Реформування роботи парламенту, зокрема, там пропонується скоротити кількість комітетів та обрати членів комітетів за квотним принципом. Чи будете підтримувати і той законопроект, і вашу позицію? Так, ми підтримуємо законопроект, і я його співавтор разом із нашим колегою Віктором Вовком про скорочення кількості комітетів. Але це частково, це не реформа парламенту. Масштабна реформа парламенту, яку пропонує Радикальна партія, це внесення змін до Конституції і скорочення чисельності депутатів Верховної Ради. Нам не комітети треба скорочувати, а депутатів Верховної Ради. Подивіться, половина не ходить на роботу. Отримують зарплати, отримують статуси, недоторканність, лобіюють власні інтереси і не ходять на роботу, бо не мають совісті і не мають серця, і не мають чесності. От вам звідки корупція береться. Коли брехливий і нечесний, тоді і корупція. Тому ми пропонуємо внести зміни до Конституції, скоротити чисельність депутатів Верховної Ради до 250 чоловік. Скасувати депутатську недоторканність і запровадити відкликання депутатів. Коли не ходять на роботу, коли не працюють, відкликати депутатів. І зміна виборчої системи. Корупція, коли голоса людей купують на виборах. Як це намагається робити нинішня влада, коли в адміністрації президента Порошенка вже розписали мажоритарні округи і призначили, хто там буде на тих округах. І цим займається цією корупційною роботою в адміністрації президента, під його керівництвом займається Віталій Ковальчук. І оце корупція. Тому треба змінити виборчу систему, відкриті списки, щоб люди обирали, а не президент Порошенко буде призначати депутатів, яких потім буде контролювати. Скоротити чисельність депутатів, відкликання депутатів і обмеження терміну перебування в депутатах. А то сидять, як пеньки мохом обростають. З парламенту можна тільки вперед ногами на Байкове кладбище винести. І там блат. Нормальну людину, як помре, не поховаєш, бо грошей немає поховати. А звідси по блату і на кладбище несуть. То я не хочу, щоб був блат. Я хочу, щоб кожна людина в Україні могла себе реалізувати, як я. З дитячого будинку, з інтернату. Все залежить від твоєї голови, від твого бажання. От я себе реалізував. І команда в мене така. Кожен тут прийшов, можна сказати, з вулиці. Без блату, без золотої ложки в роті. Нормальні хлопці і дівчата.
які зробили себе і хочуть зробити, навести порядок в Україні. Скажіть, будь ласка, вчора Ситник Холодниці сказали, що не буде покарано жодного корупціонера при владі, поки не буде створений антикорупційний суд, і Парубій обіцяв 2 тижні тому, що до травневих свят цей закон буде проголосований. Що ви про це знаєте? Чи нарешті депутати візьмуться за антикорупційний суд, чи тільки обіцяють? Нам 2 роки президент Порошенко розказує, що проводить судову реформу, в результаті якої українці матимуть справедливі суди. Їх немає. Нам розказували, треба створити НАБУ і САП, і тоді буде подолана корупція. Як ми бачимо, цього немає. Більше того, антикорупційний прокурор сам займається корупцією. Нам тепер розказують, треба антикорупційний суд, і тоді буде подолана корупція. Така сама брехня. Що таке корупція? Перше – це бідність, і друге – несправедливість. От звідки береться корупція. Тому для того, щоб подолати в Україні корупцію, треба відновлювати економіку, піднімати людям зарплати, щоб у них була нормальна робота і нормальна зарплата. І це дасть можливість подолати бідність, як одна із першопричин корупції. І друга причина корупції – це несправедливість у судах. Тобто наша команда пропонує реальну боротьбу з корупцією через звільнення всіх суддів і прокурорів і набрання нових. Оце реальна судова реформа, яка дасть можливість подолати корупцію. А не призначають собі по 200 тисяч гривень зарплати в місяць і при цьому займатися корупцією. Як антикорупційний прокурор Холодницький. Всі бачили ті записи, коли він тисне на суди, дзвонить, дає команди судам. Що тобі ще треба, щоб зрозуміти, що тобі заборонено давати команди судам? А вони хочуть окремий для себе суд створити, де по телефону будуть давати команди, проти кого порушувати справи, проти кого закривати справи. Це не боротьба з корупцією, це використання антикорупційних органів для зведення політичних рахунків, для дискредитації політичних опонентів. І українці за це їм ще мільярди на утримання цих органів платять. Ми вимагаємо реальної незалежності і реальної боротьби з корупцією, а не тієї профанації, що робить влада. І ми знаємо, як це зробити. Ми пропонуємо абсолютно чіткий план подолання бідності і, як наслідок, подолання корупції. Добре, Валерійович, зараз... Ми будемо голосувати за будь-які суди, за умови, якщо вони будуть реально незалежними, і якщо буде результат. А результат українцям треба один – справедливість в судах, можливість добитися правди, без блату, без волохатої руки, без мішка грошей. А якщо людина не може знайти там правди, на що нам ті суди? По 300 тисяч зарплати получать, у 50 років виходить на пенсію із космічними пенсіями, і все це за рахунок українців, яких дурять і обкрадають. Ми не дозволимо обкрадати і дурити українців. Зараз Надія Савченко буде проходити психофізіологічну експертизу на поліграфі. Як вважаєте, чи допоможе це справі? Чи потрібна така експертиза? Думаю, експертиза треба не тільки Савченчисі. Тут половині, а можливо й більше, тих, кому треба експертиза. І ми взагалі вважаємо, що кожен, хто йде на посаду, президента, прем'єра, депутатів, повинні проходити, по-перше, психіатричну експертизу. Чи все в них там з мозгами нормально. А по-друге, на поліграф злодіїв, ті, хто злодій. Хай люди бачать, хто чесний, хто злодій, перед виборами. А не дивляться брехливу рекламу перед виборами, а після виборів потім потилицю. Ой, чого ж ми так живемо? Питаю, ви за кого голосували? Да, ми за Порошенка голосували. Ну, кажу, як ви дураки, хто вам мозгів добавить? Чого за Ляшка не голосували? Ну, да, ми ж повірили, він же такий багатий, може нам щось дасть. Хіба не понятно, що багатий тільки собі тягне? А Ляшко людям дасть. Дякую, треба працювати.